видископ. Если мы говорим об агрессии, да, львовские болельщики агрессивны, но не агрессивны, настроены за свою команду. Если это матчи сборной, они болеют за национальную сборную, великолепно. А болельщики Днепра, ну, это такой вот легкий криминальный вид внешний. Люди в черном, знаешь как? Может, это не криминально, а может, это просто люди в черном из фильма «Матрица». Кто его знает? Поэтому я считаю, что поведение болельщиков и то, что сходит с рук Днепру, то это неправильно. Если мы сегодня говорим тот же «Зенит», да, сегодня, ну, берем ближе пока, хоть и не родную, но близкую страну, да, то они играют 3 матча при пустых трибунах. А Днепр у нас по трансферу не рассчитался, его в Лигу чемпионов допускают. Потом как-то так случайно, потом побили, ну, дисквалификации как-то нет. Англия, Украина, болельщики на Днепровском стадионе, ну, условно на одну игру. То есть это или какое-то влияние, или просто какое-то везение, или с этими людьми надо как с болельщиками работать, потому что, ну... Ну, для мене в цій історії теж важливо. Важлива провина самого клубу. Вболівальники, ну, потрібно врешті-решт забезпечувати щось. Має бути протидія. Там великої бійки не було. Повелися вони погано. Має бути за це покарання. Але інше питання, що там не було кому зупинити. Взагалі на стадіоні не було кому зупинити, тому що стюарди не зупиняють. Ну, стюарди, вони взагалі забезпечують там показати, туди ходи, сюди не ходи. Так, дивимося, там перевіряємо, чи є у людини квиток, чи може він зайти на цей сектор, чи не зайти. Все. Це, ну, причому ми ж бачили стюардів. Це досить такі молоді люди, ботаніки. Будемо їх так називати, зовнішньому. Ну, любителі футболу, які хотіли прийти. Вони не можуть фізично. Тобто, а питання, а хто забезпечував? А виходить, ну, як моя маленька донька каже, їй 4 роки, я забула. Щось вона погано зробила, я її відчитую, вона каже, я забула. Але їй 4 роки, а футбольному клубу Дніпро трохи більше, і вони знаходяться. Ну, правильно, тобто, виходить, поведення стюартів, потім вседозволеність болельщиків, і пішло-пішло-поїхало. То есть мы должны дождаться, чтобы кого-то убили, да, чтобы опять вернуться, с чего мы начали. Или мы все-таки должны наводить порядки. Понимаете, мне кажется, что у нас переходит заигрывание. Вот, то мы перед одними заигрываем, богатыми людьми, то перед другими. А я считаю, что вся проблема из-за того, что не выработаны правила. Когда люди увидят, что для всех правила одинаковые, и вседозволенность она в рамках правил, тогда я думаю, что будет по-другому. Ну, в принципе... Как бы другие клубы ведут себя нормально. Да, я понимаю, там Карпаты знают сейчас больше в Швейцарии, в Лозанне, допустим, чем в Киеве. Потому что они туда как домой ездят по любому поводу жаловаться. Но это опять же, наверное, потому что система несовершенна. И поэтому, наверное, вот это комплекс всего, что нас там не хотят видеть. Не те, щоб не хочуть бачити. Ось коли наша команда виступала, це навіть було не навесні, це кінець зими. Ось тоді я впевнений, що той же Дніпро, ну, його не пустили. Його хороша була гра. Не пустили і все. Чому? Тоді, по-перше, ситуація була насправді дуже важка в країні. І навіть порівнюючи зараз, ситуація була для європейців більш незрозуміла. Зараз гинуть люди, це все страшно, але це страшно перш за все для українців. А тоді по всій країні відбувалося страшне і полювання на людей, і заворушення в усіх містах, скрізь. І європейці не хотіли. Вони кажуть, в Югославії була війна, не допустили. Не допустити Україну. А виходить, ми как бы, не хочемо обидіти Україну, но в то же время говорим, ребята, постойте за дверью. Ну, тобто... Так, может, было бы честней сегодня сказать, ребята, вы сегодня, у вас такая ситуация, вы, наверное, подождите чуть-чуть, чем вот эти полумеры, а потом таким способом подрезать и отправлять за дверь. Кто его знает, что честнее? Или признаться в том, что происходит, да? Или другими методами отправлять все равно туди ж, в країни третього міра. Тоді взимку у нас десь прибирали. Хоча я не скажу, що всіх і обов'язково в усіх матчах було. Ну, з Дніпром це було найпоказовіше. Зараз, ну, зараз я не думаю, що саме є якийсь такий настрій прибрати українські команди. Але те, що сприйняття нас після усіх наших конфліктів, конфліктів, які не стосуються там військових заворушень, а саме футбольних конфліктів, всіх тих негараздів, в які ми зуміли влізти, усієї багнюки, то насправді нас сприймають, а ці, ну, давайте, може, приберемо. Вітіскоп. Спортивне відео.